Середа, 27 березня, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Хмельничани, чиї будинки постраждали від ракетного удару 22 березня, отримують грошову допомогу від французької організації «Acted» та Норвезької ради у справах біженців в Україні. Напередодні представники гуманітарних організацій приймали заяви від власників пошкоджених осель. Протягом 3 місяців кожному, хто зареєстрований в помешканні, планують виплатити більше 10 тисяч гривень компенсації. У мене пошкоджений балкон, пошкоджені всі вікна в кімнаті, в кухні. Дуже багато коштів. Хотіла, щоб мені допомога була. Всі живі, здорові, я дякую Богу і все добре. Після того, як сталися вибухи і руйнування, міська рада, окрім того, що допомагала людям зразу матеріально, матеріалами, сконтактувала з міжнародними донорськими організаціями з проханням по можливості виділити фінансовий ресурс для того, щоб допомогти людям подолати наслідки всіх руйнувань. Вони беруть у людей пакет документів для того, щоб надати матеріальну допомогу. Матеріальна допомога буде розраховуватись наступним чином: 3600 гривень кожен місяць протягом 3 місяців на кожну особу, яка прописана в сім'ї. Власне, таким чином виходить понад 10 тисяч на одну особу. Якщо в сім'ї 2 особи, 3 особи, відповідно, ми множимо на 2 або на 3. Депутати Хмельницької обласної ради сьогодні зібралися на чергову 19-ту сесію. Розглянули 17 питань. Також заслухали інформацію про виконання обласного бюджету 2023. Більше про перебіг засідання розповість Ірина Кондратюк у вечірньому випуску новин. Регіональний едкемп сьогодні об'єднав у Хмельницькому понад 150 освітян з Києва, Миколаєва, Полтави, Тернополя. Спеціальна не-конференція «Віра, надія, любов. Трикутник стійкості задля майбутніх змін» відбулася на базі ліцею номер 9. Вчителі і керівники навчальних закладів відвідали майстерки на 3 експертних паралелях. Зокрема, разом зі спікерами обговорювали, як відновлювати власний ресурс, що таке драмочутлива педагогіка і ненасильницьке спілкування. Формат EdCamp – це унікальний формат освітянських подій, тому що він відрізняється від інших форматів тим, що тут збираються вчительки і вчителі і діляться своїм досвідом. Тобто цей формат передбачає спілкування і передачу досвіду рівний рівному, адже жоден експерт чи експертка, яка є зовні освітянської системи освітньої, він не матиме такої глибини знань, умінь і досвіду, як самі вчительки і вчителі. Сьогодні тут зібралось вчительство, яке цікавиться темою соціально-емоційного та етичного навчання, і, власне, вчителям, завдання яких окрилювати і надихати майбутнє покоління, треба якимось чином оці свої крила підтримувати і берегти. Якщо вчитель не в ресурсі, він не може ефективно працювати. І як зробити так, щоб твоя робота – це була не робота, а це було окрилювання і надихання твоїх учнів. Любити те, що ти робиш, і робити те, що ти любиш. Ми боремось за українське майбутнє наших дітей. А для того ми з вами повинні вчитися і ставати кращими в різних формах. Тому я впевнений, що нинішній EdCamp дасть всім змогу отримати нові знання, навички, спілкування, досвід, комунікацію. І кожен з вас після завершення кемпу вийде кращим і ефективнішим. Майже 200 тисяч гривень на потреби армії вторгували школярі ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка. Під час ярмарку, який тривав 2 дні, продавали домашню їжу та солодощі. Гроші, які вдалося виручити, передадуть волонтерам Поділля. Їх направлять на придбання FPV-дронів. За 15 гривень ви можете придбати у нас кекс, також за 12 у нас є горішки, за 25 можете придбати дуже смачну шарлотку з яблуками. Також у нас є печиво за 20 гривень,
це конвертики з яблуком, а це звичайне солодке печиво. Придбала оцей високопатріотичний торт, тому що наші діти настільки мотивовані, що оці колоски, ці квіточки, це як молоді, ми кажемо, що покоління наше. Ми все це вкладемо для нашої загальної перемоги. Миру! Слава Україні! В мирний час, звичайно, хотілося б, щоб це була там збірна, якусь допомогу, яку потребує школа. А зараз зрозуміло, що це збори на дрони, на техніку, на автомобілі, на колеса до автомобілів наших хлопців і дівчат, які в Збройних силах України. Тому ми такі ярмарки у нас зараз почастішали і організовуємо ми їх для усіх категорій учнів. Лише розділяємо в окремі дні, тому що багато дуже дітей хочуть брати участь у таких ярмарках. Як не потрапити на гачок шахраїв, розповідали студентам університету третього віку. До них завітали працівники кіберполіції та патрульні. За словами правоохоронців, у 2023 році в області найпопулярнішим видом шахрайства був продаж неіснуючих товарів, коли люди перераховували гроші, але придбану річ не отримували. Ми говоримо про людей старшого віку, які менше користуються, до прикладу, соцмережами. То тут шахраї використовують такі методи, як телефонують і кажуть, що заблокована їхня картка, або, наприклад, якийсь рух по картці помічений, хтось намагається зняти кошти, і для цього потрібно сказати якісь реквізити. Може телефонувати і говорити, що сім-карта вже застаріла, також потрібно назвати там код, який прийде на цей телефон. Тобто абсолютно різні методи. І ми навчаємо, що не потрібно вірити усьому. Також телефонують і кажуть, що хтось з родичів потрапив в якусь ситуацію, потрібно там також перерахувати кошти. Тому ми також перевіряємо цю інформацію. Як правило, телефонують ввечері або вночі, говорять дуже швидко. Якщо ми говоримо про подію з родичами, дуже погано чути і намагаються швидко виманити всю інформацію. Людина розгублена, вона не знає, що робити, у неї немає часу для того, щоб перетелефонувати, дізнатися в банк, тому що вже помічені шахрайські дії або якийсь активний рух на карці, і тому вона дуже швидко видає інформацію. Виставку лялькових фігур розгорнули у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок». До неї увійшли понад 60 експонатів, які використовували у виставах 10, 30 і навіть 50 років тому. За словами головного режисера, у планах відкрити музей лялькового театру. Ця виставка зроблена з вистав і декорацій, вистав і ляльок понад 30 років різним експонатам. Ось тут є вистава «Майська ніч» режисерки Оксани Дмитрієвої, їй вже, я так пам'ятаю, що більше 10 років. Такої експозиції зроблена, представлена історія театру. На прикладі сьогоднішніх вистав, да, коли ми створюємо виставу, іноді на створення однієї ляльки йде місяць. Тільки однієї ляльки, а в виставі буває 10 ляльок, буває 20, буває 3. Але може складність ляльки бути настільки, що от, механізація, да, коли працюють всі деталі, пальчики, очі, губи, вуха можуть рухатись у ляльки. Механізована лялька може створюватись і до 3 місяців. Думаю, що такі музеї повинні бути в кожному театрі ляльок України, тому що це наша історія, дуже цікава, як розвивалася лялька, яким театр був за часів наших дідів, прадідів, як він відрізняється від того часу, який сучасний театр. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19:00, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!